Із червня 1992 року на території Тячівського району функціонував пункт пропуску «Тересва», який забезпечував пропуск громадян на українсько-румунському державному кордоні три рази на тиждень. Перетинали кордон пішки. Із 1997 року пункт почав працювати щоденно та отримав статус залізничного пункту пропуску. Через 10 років Румунія в односторонньому порядку припинила рух дизельних поїздів через цей пункт пропуску, а у 2011-му після реорганізації ряду митниць Закарпатської області пункт пропуску Тересва ліквідували. Ця железнодорожна станція, вона проводила свою діяльність до 2007 році. Останній дизель поїзд пішов у напрямку Румунії. Після цього це сполучення було призупинено. На сьогоднішній день у нас є надія, що дякуючи Василю Васильовичу Петьовці, керівництву сьогоднішньому керівництву обласної держадміністрації, пану Микиту, вони дуже взялися за цю справу, і ця справа зрушилася із місця. Народний депутат України Василь Петьовка ще у 2020 році звернувся до тогочасного голови Закарпатської ОДА. У зверненні йшлося про необхідність створення робочої групи, участь у якій мають взяти представники центральних органів виконавчої влади, Укрзалізниці, органів місцевого самоврядування для напрацювання заходів із відновлення роботи пунктів пропуску Тересва у Тячівському районі та Ділове у Рахівському на українсько-румунському державному кордоні. І от у 2022 році стало відомо, Карпатський експрес планують відновити. На сьогоднішній день ми вже маємо деякі напрацювання із керівництвом железнодорожної дирекції міста Ужгорода. Тут приїжджав головний інженер Вольський, багато приїжджало представників Укрзалізниці. Вони продивилися, накидали ми деякий план, взяли деякі зобов'язання ми на себе, як Тересянська селищна рада, Тересянська громада. Також передбачено і ремонт дороги, яка веде до залізничного вокзалу у СМТ Тересва. Ця дорога, вона має стратегічне значення, тому що вона буде як під'їзний шлях до станції СМТ Тересва, яка буде відкрита в зв'язку з відкриттям міжнародного переходу. Він буде з'єднувати дві держави – Україну і Румунію. Вартість проекту для української сторони складає 250 мільйонів гривень. Це амбітний іміджевий проект для нашої області, я скажу навіть більше, це транскордонний проект, котрий дасть можливість з'єднати наші райони області із нашими європейськими партнерами. Не забуваємо, що на території Мароморощини у Румунії проживає громада українців, 25 тисяч осіб приблизно, і на території України проживає румунська громада. І дуже важливо, щоб ці люди мали зв'язок з своєю батьківщиною, мали можливість спілкуватися. Відновлення пунктів пропуску вкрай важливе для зміцнення та відновлення етнічних, культурних, родинних та ділових зв'язків між Україною та Румунією. Це дозволить спростити рух до європейських країн та дозволить відновити рух потягів до Рахова. Найближчим часом відбудеться зустріч представників місцевого самоврядування Румунії і представників Закарпатської обласної державної адміністрації, а також інших зацікавлених сторін – це Укрзалізниця, це Державна прикордонна служба, митна служба, також представники органів місцевого самоврядування, територію яких буде проходити дане сполучення. Наразі є декілька варіантів реалізації цього проєкту, кожен з яких дасть змогу створити транспортний хаб. Ми намагаємося, щоб якнаймога більше донорів долучилося до цього проєкту, тому що в нас обласний бюджет не настільки великий, щоб ми самі могли реалізувати цей проєкт. Голова обласної державної адміністрації і його команда працює над тим, щоб цей проєкт був включений до програми президента «Велике будівництво», фінансувався з державного бюджету. Тим більше, що він вписується в концепцію і малого карпатського кола, і амбітної програми президента «Велике будівництво» по відновленню інфраструктури дорожньої, транспортної, в тому числі залізнодорожньої інфраструктури. Вже цього місяця мають відбутися важливі зустрічі між представниками обох країн, на яких проект розглянуть ще детальніше і проведуть усі необхідні перемовини.